Олексій Баркалов був головною зіркою тієї фантастичної команди, яка вигравала олімпіади в Мюнхені і Москві. Саме після травми голови Олексія Степановича ватерпольні шапочки почали виготовляти звучним захистом. Перемоги 40-річної давнини по сьогодні не залишають байдужими очевидців. У ватерпольному сенсі ви невелика країна, але маєте дуже видатні традиції і видатних гравців, таких як Баркалов. Крім того, Україна славиться високим рівнем гостинності, якої нема в великих ватерпольних країнах, наприклад, Іспанії або Італії. Для мене велика честь працювати на цьому турнірі. Команди грали за коловою схемою, переможець визначився у останній грі між українцями та грузинами. До того обидва суперника здобули по дві перемоги. В очній зустрічі краще проявили себе грузини, які виграли 13-6, хоча їх задовольняла і нічия. Ребята, скажи, треба грати, треба виграти цей матч, тому що там не знаєш, коли ще буде чи не буде. І хорошо грати, ребята дуже достойно грати. Збірна Харківської області посіла друге місце, а її воротар Вадим Ільченко став кращим на турнірі в своєму амплуа. У ситуації, коли суперник тренується частіше і в кращих умовах, до того більш мотивований, голкіперу грати важче. Найбільшого клопоту завдали саме грузини. Коли вони багато качали, я обманчиво били. Вони намагалися глазами перевести в другий угол. Я відвлікався на одну, а на самом деле происходило другое. Да. Для господарів турніру він став лакмусовим папірцем, який вказав на ігрові проблеми. Найголовніша з них, на думку тренера, відсутність яскравого лідера, який може самотужки вирішити долю епізоду. У нас сьогодні відсутствували два лідера нашої команди. Один вчора отримав нелепе удалення, а другий грає зараз в команді збірної Харківської області в суперлігі. Тому ми були немного ослаблені, і без явних лідерів замінити їх, так скажемо, ніхто не зміг. Третє місце на турнірі посіла збірна Литви. Олександр Григоров і Вадим Бєліков для медіагрупи «Об'єктив».